Рашисты атакували військовий аеродром у Хмельницькій області. Хорошая попытка, но нет. Росія наростила виробництво ракет у 3-4 рази. В них близько 50 іноземних компонентів. У США вважатимуть ядерні інциденти на території України нападом на НАТО. В Україні розгорнуто штаби на випадок вибуху на Запорізькій АЕС, але не спішіть закуповувати йод. Дуда порівняв Росію з диким звіром, якого треба пристрелити. Це найбільш помітні події 485-го дня Великої війни. Про них та багато іншого – далі. Я Дмитро Олійник. Спершу про ядерну загрозу. Вчора Зеленський повідомив, що Росія, за даними розвідки, ймовірно готується вчинити теракт на Запорізькій атомній станції, який може призвести до викиду радіації. Росія, ясна річ, від обвинувачень відхрестилася, а українське МЗС закликало міжнародну спільноту відреагувати на інформацію української розвідки, запровадити санкції щодо російської атомної галузі та ВПК, а також визнати Росію державою-терористом. У відповідь у Сенаті США з'явилась резолюція, які пропонують вважати дії Росії, Білорусі або їхніх маріонеток нападом на НАТО, якщо їхні дії призведуть до радіоактивного забруднення території союзників. Проєкт внесли сенатор-республіканець Лінсі Грем та демократ Річард Блюментал. Йдеться про сигнал Владимиру Путіну і його військовим. Вони будуть знищені, якщо застосують тактичну ядерну зброю або якщо зруйнують АЕС у такий спосіб, що це створить загрозу для найближчих членів НАТО. Що потрібно, аби виправити ситуацію навколо ЗАЕС. Територія тимчасово окупованої станції має бути демілітаризована. Всі військові підрозділи, озброєння та техніка російської окупаційної армії повинні покинути ЗАЕС. А це значною мірою залежить від позиції світової спільноти та Міжнародного агентства з атомної енергії, на чому наполягає Зеленський. Ну а поки цього не сталося, від сьогодні в Україні починають роботу штаби, які розгорнуто на випадок теракту на ЗАЕС. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко розповів, що до роботи штабів залучені енергетики, представники ДСНС, поліція і медики. Йдеться про 200-кілометрову зону навколо ЗАЕС. Він зазначив, що все обладнання для виміру радіації, яке має Україна, готове до використання. Найближчими днями буде проведено навчання з перекриттям доріг, розгортанням санітарних блокпостів. Що нам, громадянам, треба пам'ятати? На час ситуації, яка може виникнути у зв'язку із терактом на ЗАЕС, ми не повинні виходити з укриттів без команди. Кожен громадянин має закритися у своєму приміщенні, закрити вентиляцію, вимкнути кондиціонери. Також треба ущільнити всі отвори, які є в будинках або квартирах, вологою тканиною або скотчем. Якщо людина перебуває на вулиці, вона має скористатися респіратором або медичною маскою. Ну і на сам кінець, у Державному науково-технічному центрі з ядерної та радіаційної безпеки стверджують, що при будь-якому розвитку подій на Запорізькій атомній електростанції проводити йодну профілактику не потрібно. Вчені зазначають, що викид радіоактивних речовин в повітря небезпечних ізотопів йоду не міститиме, оскільки вони утворюються лише за умов роботи енергоблока на потужності, тобто при виробленні електроенергії. Останній діючий енергоблок Запорізької АЕС було призупинено у вересні минулого року. Це значить, що вже 9 місяців вони не працюють та не генерують електроенергію. Отже, вживання препарату калію йодиду чи розчину йоду за таких умов є не лише марним, але й шкідливим. Вказівку приймати йод при необхідності повинні давати місцеві органи виконавчої влади на основі висновків щодо роботи електростанції від компетентних осіб МОЗ або ДСНС. Сьогодні в день росіяни вкотре обстріляли Херсон. Вдарили по комунальному транспортному підприємству. 43-річний та 55-річний чоловіки загинули на місці. Ще п'ятеро їх колег отримали поранення. А вночі росіяни завдали удару по Україні з літаків стратегічної авіації. Цього разу атаку було спрямовано на військовий аеродром у Хмельницькій області. Та все ж усі 13 крилатих ракет було знищено протиповітряною обороною. Крім того, захисники неба знищили розвідувальний БПЛА невстановленого типу. Звідки в них ті ракети і чому вони не закінчуються? Заступник Буданова Вадим Скібіцький говорить, що Росія наростила виробництво ракет «Калібр» та «Х-101» у 3-4 рази. Росіяни виготовляють приблизно 40-30 ракет на місяць, в залежності від типу. Окупанти накопичили свої резерви, відновили виробництво по більшості позиціях, змінили або навіть удосконалили тактику застосування і ракетного озброєння, і безпілотних літальних апаратів. Що важливо, у двох виробах –
Іскандері та Кинджалі, наприклад, близько 50 компонентів електронної бази іноземного виробництва. Отже, Україна активно працює з партнерами, аби обмежити постачання цих компонентів до Росії і посилити санкційний тиск на агресора. Примітно, що вищезгадані зусилля вже мають результат. Сьогодні Рада Європейського Союзу затвердила 11-й пакет економічних та персональних санкцій проти Росії. Новий пакет забороняє транзит через територію Росії більшої кількості товарів і технологій, які можуть використовуватися для військових потреб, авіації чи космічної індустрії та авіаційного і ракетного пального. У новому пакеті розширюють список товарів, які вважаються такими, що можуть використовуватися Росією для військових потреб. До переліку увійшли електронні компоненти, напівпровідники, обладнання для виробництва і тестування електронних інтегральних схем і друкованих плат, прекурсори до енергетичних матеріалів та хімічної зброї, компоненти оптичних приладів та обладнання для навігації, метали, які використовуються в оборонній промисловості, та морське обладнання. Відповідні акти невдовзі опублікують в офіційному журналі Європейського Союзу. У тимчасово окупованому Маріуполі ліквідували 4 російських офіцерів. Маріупольський спротив опублікував відповідне відео. Інформацію про вибух в Маріуполі поширили також радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко і російські телеграм-канали. Андрющенко додав, що вибух пролунав у Приморському районі неподалік від Маріупольського морського порту. Що відбувається на лінії фронту? Протягом доби між силами оборони України та російськими окупантами відбулося понад 30 бойових зіткнень на 4 напрямках, зокрема на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. Триває наступ сил оборони і на півдні. ЗСУ продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На деяких ділянках українські військові просунулися вперед та закріплюються на досягнутих рубежах. Натомість ворог підтягує та застосовує резерви, намагається відновити втрачені позиції, але несе великі втрати. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр стверджує, що на жоден метр ворог не просунувся. А заступник Буданова Вадим Скібіцький заявив, що найближчі 2-3 місяці на фронті будуть активні бойові дії як наступального, так і оборонного характеру. Британська розвідка повідомляє, що Росія посилила захист бази Чорноморського флоту в окупованому Севастополі та залучає до охорони дельфінів Афалін. Інформація про це лунала ще влітку минулого року, та останніми тижнями, схоже, лінію захисту доповнили більшою кількістю спеціально навчених морських ссавців. Росія використовує тренованих тварин для різних завдань. Ті, які розміщені у гавані Севастополя, швидше за все перебувають там для протидії дайверам противника. У Пентагоні прокоментували вчорашні удари по Чонгарському мосту між Херсонською областю та Кримом. Речник Пентагона Патрік Райдер заявив, що Україна сама планує і проводить бойові дії, а США разом із союзниками забезпечують її необхідними засобами для оборони від російської агресії. Цитую: «Ми зосереджені на роботі з нашими союзниками і партнерами для того, щоб забезпечити їх бойовими можливостями, необхідними для захисту своєї країни і повернення суверенної території». Кінець цитати. Нагадаю, вчора після удару по Чонгарському мосту так звана місцева влада заявила, що за попередньою оцінкою використовувалися англійські ракети «Шторм Шедоу». Президент Польщі Анджей Дуда заявив про необхідність зупинити Росію якнайшвидше, оскільки вона згодом може захотіти завоювати всю Україну, а також піти війною на Польщу, країни Балтії і країни колишньої сфери впливів Радянського Союзу. Зокрема, Дуда порівняв Росію із диким звіром, який пожирає людину. Цитую: «Якщо дикий звір пожирає людину, то зазвичай кажуть, що його треба просто вистежити і пристрелити, бо він звик їсти людське м'ясо. Так само і з Росією». Кінець цитати. Джо Байден відмовився забирати назад свої слова щодо голови Китаю Сі Цзіньпіна, якого раніше назвав диктатором. Президент заявив, що не буде уникати, цитую, «говорити те, що вважаю фактом стосовно наших відносин із Китаєм. Вважаю, і я вже це казав, що істерія щодо наших відносин із Китаєм згасає та минає. Був інцидент, який призвів до певного непорозуміння». Та державний секретар Блінкен здійснив чудовий візит до Китаю. Кінець цитати. Байден також висловив сподівання, що в певний момент у майбутньому сам зустрінеться із Сі Цзіньпінем і не вважає, що його слова про китайського лідера мали якісь реальні наслідки. Нагадаю, раніше Байден назвав Сі диктатором. У відповідь у Китаї заявили, що американський президент здійснив публічну політичну провокацію.
Пригожин відводить з фронту зеків з ПВК «Вагнер», іначе той Ленін, у 17-му році веде їх на Москву, щоб повалити жируючих генералів і владу. Бійці РДК та Легіону «Свобода Росії» й надалі захоплюють прикордонні області Російської Федерації, встановлюючи там свої порядки. Починається війна всіх проти всіх та парад суверенітетів. Подібні пророцтва про внутрішні катаклізми в Росії, які повинні нарешті розвалити цей колос на глиняних ногах, поширений і простий прийом, який дозволяє ЗМІ, експертам, блогерам і навіть офіційним особам, таким як очільник головного управління розвідки Буданов, легко заспокоїти публіку. Але чи дійсно Росія близька до розпаду? На це та інші запитання відповів Георгій Касьянов, професор університету Марії Кюрії-Складовської в Любліні та завідувач відділу новітньої історії та політики Інституту історії України Національної академії наук у 3-21 роках. Посилання на його пряму мову залишу в описі відео. «Нафтогаз» почав примусове стягнення з Росії 5 мільярдів компенсації за збитки в Криму. Оскільки Росія добровільно не сплатила «Нафтогазу» кошти, передбачені рішенням арбітражу, компанія має намір використати всі доступні механізми для стягнення цих коштів. Зараз працює над цим у США та інших цільових юрисдикціях. Зокрема, компанія подала клопотання до суду США про підтвердження рішення арбітражного трибуналу в Гаазі. Вчора на нашому каналі вийшло розслідування Михайла Ткача «Батальйон Іспанія». В ньому, між іншим, йшлося про те, що родина начальника одеського військкомату Євгена Борисова під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомість та автівок на мільйони доларів. Про це свідчать витяги з іспанського реєстру, хоча сам Борисов заявляє, що не в курсі, чи є у його сім'ї майно в Іспанії. Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія зізнався, що подивився розслідування і що від побаченого у нього відняло мову. Тож він ініціював розглянути озвучені українською правдою факти зловживань начальником одеського військкомату Борисовим та загалом провести перевірку воєнкомів в усіх областях України. І готує звернення до правоохоронних органів, а також бере під особистий депутатський контроль хід розслідування. СБУ затримала крота у лавах ЗСУ, який збирав для росіян розвіддані про українські аеродроми, склади з боєприпасами та паливом, а також намагався виявити місця базування іноземних БТР. Житель Житомирщини мобілізувався до лав ЗСУ та проходив службу в одному з гарнізонів на півночі України. У травні цього року його завербувала ФСБ. Агент об'їжджав різні райони і приховано спостерігав за військовими об'єктами, а також намагався втемну використовувати своїх знайомих. Крім того, за вказівкою російської спецслужби, їхній агент намагався виявити місця базування і переміщення іноземних бронетранспортерів «Макс-Про». Співробітники СБУ затримали його під час збору розвідінформації. Слідчі повідомили йому про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення. Сьогодні, 23 червня, в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. За словами міністра внутрішніх справ Клименка, основними перевагами впровадження є те, що громадяни зможуть легко отримувати інформацію про свою зареєстровану зброю. Також буде спрощена процедура отримання дозволів на зброю. Міністр повідомив, що єдиний реєстр зброї передбачає створення електронних кабінетів, тож українці зможуть отримати послуги, не виходячи з дому, без відвідування органу Нацполіції шляхом подачі документів через єдине вікно громадянина або у магазині з продажу зброї. Примітно, що лише протягом перших 3 годин запуску реєстру в єдиному вікні авторизувалися понад 3,5 тисячі власників зброї та зацікавлених осіб. Чи дійсно зброя і відповідні послуги настільки цікавлять українців? Напишіть, що думаєте про це ви у коментарях під цим відео. А ще поділіться випуском у Пестрічка і тисніть вподобайку.